Вітаю знову всіх в Харківському медіахабі. У нас тут сьогодні Real Adventure. Ми дивились фільм, другий фільм, який сьогодні планували дивитись, The Kharkiv Files, абсолютно в контексті сьогоднішньої війни. Тут не було світла і ми використовували генератор. Це нормальна практика для сьогодення, але це не проблема. Welcome again to Kharkiv Media Hub. Today was a real adventure because we had a film screening. Like in usual Ukrainian circumstances, we used generator to watch it. Ми повертаємось, як і обіцяли, для того, щоб поговорити з одним з авторів фільму, який ми тільки що подивились. Фільм має назву The Kharkiv Files, «ХАРКІВСЬКЕ ДОСЬЄ». Авторами цього фільму є нідерландська журналістка Дафна Восдорп. Today we gathered to watch a film called Kharkiv Files together with one of the authors. Actually, there were three of them. One of them is a Dutch journalist, Daphne Westdorp. Канадським журналістом Фіном де Пенсьє. A Canadian journalist, Finn. Де Пенсьє. And? Та канадським оператором та журналістом, нашим сьогоднішнім гостем Шантом Хачаряном. Вітаю, Шант. Canadian cameraman and journalist Шант Хачарян. Окей. Я пропоную таким чином. Сьогодні в нас тут в офлайні тут є харків'яни. Я розумію, що ми дивились фільм виключно в офлайні, тому ті, хто дивляться нас зараз в онлайні, а також будуть дивитись пізніше, вони, може, не дуже в контексті, але я так трохи два слова. Фільм розповідає про історію війни у Харкові та Харківській області. Ми майже всі розуміємо і знаємо багато з цього. Я, наприклад, побачив тут купу знайомих облич навіть, не кажучи вже про всі знайомі місця, бо коли почалася війна, ми з особливою любов'ю почали ставитись навіть до тих місць, яких ми і не бачили ніколи, можливо, в житті у рідному місті. To cut a long story short, here we have some Kharkiv citizens who watched the film here offline, but who are watching our air now. They haven't watched it, and we will tell a story what this film is about. We saw some stories from Kharkiv, some people from Kharkiv. Many of them are our acquaintances, but some of stories and part of the stories we do not know and haven't seen. Особливо цікаво, безумовно, було споглядати мені саме за ходом цього фільму, тому що, як на мене, і це моє перше питання буде до Шанта, я перепрошую. Взагалі, ти колись був в Україні до війни? The first question is, have you ever been in Ukraine before? This was actually my first time. Це перший раз, коли він в Україні. Хтось з команди, хто працював над фільмом, також був в Україні до війни, або це для всіх був перший раз? Has anybody from your team was already in Ukraine, or it is the first time for all of you? It's the first time for all of us. Вони всі були в Україні вперше. Скільки ви працюєте тут, в Україні? How long have you been working here in Ukraine? This year I spent 3 months in Ukraine so far. За цей рік вже 3 місяці. Коли ви почали працювати в Харкові? When did you start working in Kharkiv? I first arrived in Lviv on February 27th. 27 лютого ми вже приїхали до Львова. But my colleague Finn de Pensier, he got here 2 days before the war. А його колега Фін вже був тут за 2 дні до початку. We have a funny story together how we both decided to come here when the political situation was getting more intense. Це така забавна ситуація. Ми вирішили приїхати сюди, коли ситуація напружувалася. But due to a technical error with my ticket, he ended up coming alone. Через технічні причини ми не поїхали разом. So Finn arrived in February 22nd and he traveled to Kharkiv on the day
before the war started. Він приїхав в Україну 22 лютого і приїхав у Харків 23-го. And I had to take the long way around because the airspace was closed. Моя дорога була значно довшою, бо небо над Україною вже було закрито, літаки не літали. As for our colleague Daphne, she came probably a week later. Колега Дафна приїхала десь на тиждень пізніше. And we decided to collaborate much later on in the year, like maybe a few months after. І вже через декілька місяців після цього початку ми вирішили співпрацювати. So by then we had all collected various footage from around the region. Ми збирали відео та фотодокази по регіону. And we combined it all together, and we had our other colleagues that contributed minor footage, as you can probably spot them in the film. Ми об'єднували ці фото та відеодокази, також користувалися файлами інших наших колег, які їх збирали. And later on I made two more trips, once in September, as you saw the footage from Izium and Kupiansk and Shevchenkovе. Потім ми ще двічі працювали в Харківському регіоні. Це у вересні, коли ви могли побачити кадри із Куп'янську, Ізюму. I really admired what they had done already, and I decided to contribute my time and Я захоплююся тим, що тоді відбувалося, і тому хотів передати це. Yeah, I decided to contribute my time and skills to making this an excellent documentary. І тому я хотів присвятити свої знання, свої вміння, свій час для того, щоб показати це. And as you may have noticed, it's still a work in progress, but we are very close to the finish line, and we're very excited to share with more people. Як ви вже могли помітити, робота продовжується. Ми продовжуємо свою роботу, продовжуємо історію. Шан, скажи мені, будь ласка, це перший досвід перебування на війні в твоєму житті? Is it your first war in your lifetime? This is the second war I've covered. Це друга війна, про яку я розповідаю. And this summer I also went to Sudan to cover a minor conflict there. Влітку я також був в Судані, щоб показувати, висвітлювати конфлікт там. Дякую. Я хочу запропонувати тим, хто присутній сьогодні тут в офлайні, можливо, є питання, які ви хочете поставити. Будь ласка, у вас є така можливість. Any questions? Maybe you have some questions from audience? Yeah? Yeah. Yeah, you're singing. Okay. Just think about it and we will continue. But you bet, okay? I'd like to say that out of respect for Kharkiv people, we decided to do this screening here, the first ever screening of our film in Kharkiv, and we would love to have your opinions and feedback, and it will definitely contribute to making this film even better than it is right now. Він хотів би сказати, що дуже поважає харків'ян і неспроста обрали Харків як місце, де відбудеться перший показ, тому дуже важливо почути думки, коментарі. А взагалі, тоді питання стосовно взагалі ідеї. Тобто ви будете продовжувати робити документальне кіно, це буде щось про нові території, про нові населені пункти, про нових людей, або це буде продовження фільму саме про Харків? The question considers the idea of your documentary of filming. You continue your work. Will it be in the new regions? Will it cover the new regions of Ukraine, or what? What will be next? In my personal work? Yeah. In my personal work right now, I'm focused on the Kharkiv files, but my next project, I'm hoping to step foot in Bakhmut and in the Donetsk region, especially during the New Year's and Christmas celebrations. Зараз його робота присвячена роботою над харківськими досьє, але у планах є висвітлити ситуацію під Бахмутом, особливо у такий період зимовий, різдвяний. As a matter of fact, our colleague Daphne Westorp is actually in Donetsk working
with a Dutch newspaper, but unfortunately because of her very strict schedule, she was not able to be present tonight. Його колега Дафна саме зараз працює на Донецькому напрямку для нідерландської газети, і тому через щільний графік не змогла бути присутньою на кінопоказі. Дякую. Є питання, будь ласка. I don't know if you mentioned this in the film, but I'm curious as to why of all cities you decided to focus so much time on Kharkiv. Питання в тому, чому ви присвятили стільки часу Харкову саме для фільму? I think because of how it played out. First, when we arrived into Ukraine, Daphne, myself, and our colleague Colin, we took several trips to Kharkiv in March. Склалося так, що в березні ми декілька разів приїжджали в Харків зі своїми колегами. And the footage later on we compiled together to create something short at first, but then it began becoming longer and longer in duration as more interviews started piling in, and this was the almost end result. І в нас накопичувалося дуже багато матеріалів, все більше і більше матеріалів по Харкову. I know access is the most important thing, one of the most important things for journalists, and Kharkiv was, back in March, it was the hot zone. It was difficult to get into, but all eyes were on Kharkiv back then, and that's how the film became region-based instead of the whole country. У березні Харків був гарячою точкою, а для журналістів питання роботи – це питання доступу, і це було доступно, тому так. В мене питання в продовження теми Харкова, бо в нас харківський контекст сьогодні. Питання таке, що взагалі ти і твої колеги знали про Харків до того, як ви тут опинились, чи знали ви взагалі щось? Have you heard something about Kharkiv before? I think none of us in the team knew much about Ukraine at all, but I think now we know more than most people in the world. Я думаю, що тоді ми ще взагалі нічого майже не знали про Україну, а зараз знаємо навіть більше, ніж деякі. And personally, because I'm from Montreal in Canada, where Montreal is like the cultural capital of Canada, I see Kharkiv as the cultural capital of Ukraine, and I can relate to the city more than any other in Ukraine. Харків – це особливе місце, бо я сам з Канади, із культурної столиці Канади, і, на мою думку, Харків теж є культурною столицею України, тому я бачу цей зв'язок. Ну, давайте тоді трохи загостримо. Росіяни, російська влада і російська пропаганда дуже багато використовувала тему Східної України впродовж останніх років, приблизно з 13-го року точно починаючи. Let's sharpen the issue. Russian propaganda covered the topic of Ukrainian East since 2013. І саме на Східній Україні концентрувалась ідея про те, що українці і росіяни один народ, і тут мають зустріти росіян просто з квітами. And in the east of Ukraine, the idea of that Ukrainians and Russians are the same people, and the Russian military should be waited here with flowers and so on. So this idea was covered here. Ну, поділись враженнями, відчуттями, думками про це. What are your thoughts and ideas about it? It's a question that I have not looked into until I got here and until very recently, and I noticed that in a recent life experience of mine, I met pro-Russian parents of someone I know.
Я не сталкувався з цим питанням до того, як сюди приїхав. І єдині, кого я зустрів проросійських, це батьки дитини. And I listened to their point of view, and I realized that they believed everything that they watched on TV. І я послухав їх і зрозумів, що вони вірять всьому, що говорять по російському, скоріш за все, телебаченню. There exists a Russian rhetoric where I won't go over the points because it's very long, but they have a set of beliefs that one by one Ukraine proves wrong. Я не буду довго розповідати, бо про це можна дуже багато сказати, але вони не підтримували Україну по деяким питанням. But these are points that they will bet their lives on. They believe this propaganda with they believe it completely. Вони повністю вірили цій пропаганді. And you cannot change their minds. І ніхто не міг змінити їхньої думки. Дякую. Ще є питання, да? Будь ласка. Piggybacking off of this, I was wondering what your intent was for adding that portion of the family that lost their son, and they were talking about how it was Ukrainian army. Тобто, який намір був додавати цих батьків дитини у фільм? One moment, please. One moment. Я маю трохи зараз в контекст вести тих, хто буде дивитись нас зараз в прямому етері, а також після цього у записі на каналах Харківського медіахабу. Безумовно, в нас, я впевнений, буде можливість подивитись цей фільм цілком, але мова, в принципі, йде про те, про що казали завжди на російських пропагандистських каналах, а також і ми самі розуміємо, що, на жаль, впродовж довгих років в прикордонних областях України продовжувала активно діяти російська пропаганда через радіо, через телеефіри, через просто тому, що щось ми не допрацювали за ці роки, точно. We need to explain our watchers online what are we talking about, what this question considers. We fully understand that in some eastern Ukrainian regions where Russian propaganda worked fully using radio, television and so on. Ще приблизно на початку 2015 року колеги, журналісти українські дуже багато говорили про необхідність просто принципової зміни позиції щодо віщання українського радіо та телебачення в прикордонних районах, у тому числі на сході України. Since 2014, many our colleagues, many journalists talked about changing all the position about having those radio and television in the border villages and populated areas. Але, на жаль, у нас, мабуть, було дуже багато більш важливих завдань. But I guess we had more important things to do. Тому, закінчуючи з цим контекстом, ми зараз обговорюємо конкретний епізод фільму, в якому пара батьків, харків'ян, які, на жаль, втратили дитину при бомбардуванні від війни, вони так, скажімо, кажуть про те, що їм байдуже, під яким прапором жити, але б жити у мирі. So what are we talking about? In the film we saw a couple of parents who lost, unfortunately, their child in this war. They are Kharkiv citizens, and they say that they don't care under which flag they should live. They can live, and that's it. But it's very important to be in peace. Yes, it's very important to stay in peace, and it doesn't matter which flag waves. Цей наратив, він не сьогоднішній, не вчорашній. Дуже багато людей в Донбасі впродовж 8 років війни, яка триває, я нагадаю всім, з 2014 року в Україні триває війна з Російською Федерацією. Ця війна не почалася 24 лютого, ця війна увійшла просто в нову активну фазу.
This narrative is not new because many people in Donbas region believed in it for the whole 8 years. Let me remind you that the war started not only on 24th of February, it's only the active phase. The war continues for more than 8 years. Тому, будь ласка, що саме заставило тебе цей, чому це важливий був епізод у фільму і чому він появився в цьому фільмі, якщо це поодинокий випадок, як ти кажеш? So why did this episode appear on the documentary film? Because journalism at its core should be neutral, but we tried our best to, we had one segment where it was pro-Russian, and we added that segment to bring a bit of balance into the entire story. Журналістика має залишатись нейтральною, і ми хотіли внести якийсь баланс в цю історію, показати, що є так, є так. And in the last war I covered in Nagorno-Karabakh, I saw the same problem where one side, the Armenian side, gave access to journalists. However, the Azerbaijani side was very, very strict on media access. Схожа ситуація була у Нагорному Карабасі, коли він там документував теж війну. Вірменська сторона більше дозволяла журналістам працювати, але азербайджанська була більш строгою та обмежувала доступ. And I saw the same thing in this war, where the Ukrainian side was very friendly with media. However, Russia, as it has been, very, very strict on media access. І схожа ситуація у цій війні. Українська сторона дуже лояльно ставиться до медіа, надає доступ для роботи, але не російська сторона. But of course, after spending so much time in Ukraine, I think myself and many journalists, we sort of sided as wrong in the world of journalism. But at this point, after seeing what Russia has done, we don't care anymore. We side with Ukraine. Після того, що вони побачили в Україні, їм вже все одно на Росію, бо це журналістика, і вони побачили достатньо, щоб зробити свої висновки. І вони підтримують Україну. Дякую. У нас є питання також ще з нашої офлайнової аудиторії, з тих, хто присутній зараз в Харківському медіахабі. Будь ласка. Спрячусь за арочкою. Шент, я, по-перше, хочу подякувати тобі за цей фільм. First, I would like to thank you for that film. Тому що всі ті люди, хто були в Харкові впродовж цього часу, бачили майже все своїми очами і, мабуть, ще раз все пережили. Because all the people that stayed in Kharkiv, they saw it almost everything with their own eyes, and now they live through it again. І з приводу того епізоду з дитиною, який ми And what обговорюємо. concerns that episode about a child? Я розумію, треба дивитися трішечки глибше, тому що ми повинні розуміти, що сім'я втратила свою дитину, і це була свіжа рана, і їх всесвіт зруйновано, і їм байдуже з ким бути зараз, тому що немає дитини. А про армію, хтось нашептав, таке теж може бути, але такі резонансні речі, вони повинні бути представлені. I guess we need to look at this episode more deeply because it's a family who lost their child. Of course, they may not care about under which flag to live because their universe has already totally broken. And Я дуже сподіваюся, що ми побачимо кінець цього фільму, і це буде хеппі-енд. I believe that we will watch the end of this film and it will be a happy end. Щиро дякую. Thank you. До хеппі-енду нам ще, на жаль, далеко. Unfortunately, we are far away from the happy end. Я, якщо можна, не тільки питання, я також хочу короткий коментар ще до фільму. I would like to give a short comment on the film.
Я дуже вдячний, і ми от там на горі сиділи, дивились з колегами, я дуже вдячний саме за намагання не спрощувати картинку світу. I'm very thankful to you for not making this picture easier, showing it like it is. Але також я хотів би сподіватись, що саме от такі зустрічі, спільні перегляди та обговорення дозволять впродовж цієї війни, а також потім, коли ми будемо вже переоцінювати, можливо, переосмислювати все те, що зараз стається, бути ще в більшому контексті і реально глибше розуміти підґрунтя всього того, що ви бачите тут. I hope that we will have more film screenings here, more discussions, and so we will be more in context of this war. В мене питання щодо подальшої долі фільму. Які плани? I have a question considering the future fate of the film. What are your plans? Our plans are first to make the perfect conclusion to it. And yes, we will try to make it, I don't want to say the word happy, but close to it. По-перше, ми маємо зробити висновок із цього фільму, і ми сподіваємось, що він буде щасливий. That was the purpose of my visit this time in December, to collect footage from winter and sort of wrap up the seasons in a way where our story begins in winter, we want it to end in winter. І це саме мета, з якою я приїхав в Харків взимку, в грудні, показати зиму в Україні та як змінювалися сезони, бо почали ми ще навесні. As for the production part, we will look for a distributor, and we want to also submit the documentary to film festivals. And I personally want to take the film to different countries and show the story of Kharkiv to as many people as possible. Ми зараз шукаємо того, хто допоміг би нам розповсюджувати цей фільм, бо я особисто хочу, щоб його побачили у багатьох країнах. Хочу, щоб історію Харкова побачив світ. Дякую. Ми теж сподіваємось, що історії з Харкова буде бачити весь світ. Ми вважаємо в Харківському медіахабі, що саме свободна журналістика, навіть в умовах війни, це дуже міцна і сильна зброя доносити правду до аудиторії в різних країнах. We also believe that the world will see the story of Kharkiv, and we also believe that journalism is a very strong power to show truth to the world. Чи є питання ще, колеги? Do you have some questions, maybe? Окей. Шант, я хотів би завдячити твоїм колегам, яких сьогодні тут, на жаль, немає, але ми сподіваємось з ними зустрітись також. We would like to thank your colleagues as well who are not here today, unfortunately, and we hope to see them one day. Yeah, I like to dedicate the screening to especially Daphne, because a lot of the footage you saw from the beginning all the way up to Kupiansk was her work. Я би хотів присвятити цей кінопоказ сьогоднішній, особливо Дафні, бо більшість матеріалу, який ми побачили від початку війни до Куп'янську, це її робота. And I'd like to especially thank our colleague Finn, who's back in Toronto, who's worked on editing this film for many months. А Фін, він зараз вже в Торонто, теж йому хотів би подякувати. Він дуже довго, місяцями працював над обробкою цього фільму. And finally, the people of Kharkiv for being such awesome people and having such a great city. І подякувати харків'янам за те, що ви такі класні та ваше місто таке. Дякую. А я хотів би нагадати всім, що ми сьогодні вперше провели такий експериментальний
передпоказ 2 документальних фільмів, кожного своя доля, в кожного, ми сподіваємось, буде також фестивальна доля і доля показів для багатьох аудиторій в багатьох країнах світу, які зможуть побачити, що, власне, стається в нашій країні, хто ми такі, які ми є, за що ми боремось. І я хотів би ще раз нагадати, що ми сьогодні дивились фільм «Персональна війна». Дякуємо авторам цього фільму, унікальному, не боюся цього слова, фотографу та митцю з Ізраїля Едуарду Капрову. Дякуємо, давайте ще раз оплесками, бо це воно того заслуговує. І також Євгену Тітову, який був оператором фільму «Personal War». Євгену Тітову дякуємо харківському журналісту, оператору та фотографу за участь у цій роботі. А також ми сьогодні дивились великий документальний фільм, таку спробу охопити довгий період війни в Харкові через історії військових та цивільних, авторами якого стала група журналістів з Нідерландів та Канади, яку сьогодні тут презентує, власне, Шант Хачарян. Дякуємо дуже, Шант, ще раз. Будь ласка, слідкуйте за нами на каналах Харківського медіахабу, в Ютубі, в Телеграм-каналі, також на Фейсбук-сторінці Харківського медіахабу. І ми разом обов'язково переможемо. Слава Україні!